І далі позитивна новина. Українські вишиванки в Лондоні марш миру провели напередодні в столиці Великої Британії. У вишитих сорочках місцева українська діаспора пройшла центральними вулицями. Акція зібрала рекордну кількість учасників – близько тисячі. Цього року маршрут параду вишиванок підкоригували. Традиційне місце збору українців Трафальгарську площу змінили на Даунінг-стріт-10. Це офіс резиденції британського прем'єра. І саме тут ось уже 3 місяці поспіль мітингує лондонський Євромайдан. Дівчата у вінках, хлопці з козацькими шаблями, вишиванки чи не з усіх регіонів України. Квіткові та геометричні, хрестиком та гладдю. Такого українського національного різнобарв'я у центрі урядового кварталу британської столиці ще не бачили. Хоча за останні місяці цілодобового протесту вже звикли до синьо-жовтих прапорів та гімну України, а ще фотографій Путіна у найрізноманітніших інтерпретаціях. Десятки дітей та близько тисячі дорослих колона вирушає центральними вулицями Лондона. Серед учасників не лише українці, але й чимало британців. Мене дуже турбують події в Україні, і я хочу продемонструвати, що британці теж за незалежність вашої країни. Тим паче, що моя дружина родом зі сходу України. Таким чином ми показуємо нашу підтримку всім українцям. Перша зупинка – Трафальгарська площа. Діаспора влаштувала цілий концерт. Наймолодші українці, які народилися вже в Британії, танцювали та співали пісні країни, про яку лише знають зі слів дорослих. Осторожка, мами, на це чуміла, осторожка, мами, на зі. Учасники маршу привертають чималу увагу перехожих. Люди розпитують про ситуацію в Україні та фотографують незвичне видовище. Я почув ці чудові пісні і побачив гарне вбрання. Жодного слова не розумію з того, що тут відбувається, але дуже цікаво. Тим паче, що знаю про проблеми України через втручання Росії. Кількагодинний марш закінчується біля пам'ятника Святому Володимиру. Тут фотографії Небесної Сотні, які поповнюють новими світлинами. На підніжжі завжди свіжі квіти. Ті всі події в Україні так згуртували наших українців. А до того часу, я вам скажу так, українці і не здоровкались один до другого. А зараз не впізнати українців. Одні другим допомагають, її питають, може те, може... Дуже добре. Просто шкода тих людей, які загинули на Україні, що вони такою ціною нам це все дісталося. Дуже шкода. Це найсумніша частина маршу. Священик проводить поминальну панахиду. Учасники запалюють свічки в пам'ять про героїв. У багатьох на очах сльози. Закінчується лондонський парад вишиванок гучним «Слава Україні». Світлана Чернецька, Валентин Бєліч. Новини Британське бюро телеканалу «Інтер».